Вінниця. Привіт, наші дорогенькі вінничани. Доброго ранку всім, хто нас дивиться. 7:00 на годинку. Це означає, що світанок вже в ефірі. Вся наша команда готова плідно попрацювати, аби ваш ранок вдався так, як потрібно. Максим Никитенко, Каріна Приймак. Ще раз вам кажемо доброго ранку. А Максим Никитенко ще з таким гарним другом сьогодні. Я хочу представити. Це страус Федя. Федя. Що Федя? Це той страус, я вже казав, це той страус, якого підтримував особисто Янукович. Да. А що Федя або Федорович? Хай буде так. Сьогодні ось, познайомились. Буде Федя. І гумор. Рубрика «Домашній зоопарк» не буде, вона буде наступного тижня. Отак весело ми розпочнемо свій ранок. Приєднуйтеся для всіх, хто нас не розуміє. Я скажу чому, тому що в нас є навушники з Каріною, а там грає Михайло Грицькан. Да. І ми сьогодні розіграємо два квиточки на його концерт. Він відбудеться сьогодні у будинку офіс. Серію о 19:00 в день, десь, якщо не помиляюсь, на першу годину буде прямий ефір. Там вже Рома Гах. Ну він дуже просився. Він каже: от хочу я ефір з Михайлом. Ну окей, які питання. То ми зранку розіграємо два квиточки, а потім в обід ще й Рома в прямому ефірі розіграє. Це ми вам так розповіли. Це, як і обіцяли, все сьогодні буде за програмою. Да, за програмою. А у нас продовжується шкільна програма. І сьогодні, якщо ми вже вирішили і розібрались з ЗНО, розібрались ми напевно з якимись методиками новітніми чи класичними навчання, то сьогодні ми згадаємо свої шкільні роки. І сьогодні паралельно також поговоримо про те, що нам дала школа, окрім знань. Мається на увазі всілякі гуртки, наше дитинство на перервах, наклейки, фішки, перебивачки, гра на копієчки навіть була і так далі. Сьогодні поностальгуємо, тому пишіть нам на сторіночку у Фейсбук, зачитаємо задоволення ваші коментарі, а ми розпочнемо. Розпочнемо з погоди. Наталя Павленко, доброго ранку. Доброго ранку. Привіт тобі. Як сьогодні? Настя, відходь до нас, не соромся. Як сьогодні погодні справи, оціночку яку поставиш? 5 чи буде трошки з мінус? А якщо по шкільній системі, то взагалі можна 12 сміливо ставити. Це просто я застаріла вже трошки. Ну, якщо 12, це дуже тішить. Да, ну, бачиш, вони ласточки намальовані, там ласточки літають високо, да, і дощу не буде сьогодні. Ну, якби вже розказала все. У вас якісь є таємниці зафіксовані тут на одягу? Щось не так зі мною він, сьогодні. Він старший над цими всіма. Тоді не зрозуміло. Птичками, так, все, у нас прогноз погоди, а ми... Старшість слово. Доброго ранку усім. До тіньової економіки нас привчили ще в школі, коли казали «один пишемо, два запам'ятовуємо». Ну, жарти жартами, а от що точно пропоную вам сьогодні запам'ятати, так це прогноз погоди. Так, зараз температура повітря 18 градусів з позначкою плюс, вологість 78%, атмосферний тиск 738 міліметрів ртутного стовпчика. За останні 130 років мінімальна температура цього дня – мінус 1, максимальна – 28 з позначкою плюс. Синоптики сьогодні прогнозують нам переважно сонячну погоду і опадів не очікується. На цьому у мене все. Вам хорошого дня і зустрінемось в наступному випуску. Чекаємо через півгодинки новини від погоди. Власне, сподіваємося, від пташечки. Принесуть на хвості, да, ті пташечки у нас. О, не кажи, вони в мене такі, побіжу. Біжи, будемо чекати випуск погоди, поки що поговоримо про школу. Не дарма я заплуталася в бальній системі, коли оголошували вихід Наталії Павленко. 5 чи 12. Насправді, чи настільки це важливо оцінки взагалі в школі? Будемо про це говорити. Ми навчаємось заради оцінок, заради знань, чи, можливо, заради якраз таки життєвого досвіду, про який сьогодні будемо говорити. Розпочну з такої суперечливої інформації, яка, можливо, когось дезмотивує. Двоє, а когось навпаки. Стів Джобс, до слова, ніколи не закінчував коледж. Така ж ситуація і у Марка Цукерберга, і Біла Гейтса. Світили нашого часу, як бачимо, освітою похвалитися не можуть. Володимир Маяковський навчався настільки погано, що навіть не дочитав до кінця Анну Кареніну. А Йосип Бродський взагалі був одним з найзавзятіших двієчників, що не завадило йому отримати Нобелівську премію з літератури. Такі історії, такий досвід
де показують, що атестат не завжди є квитком щасливо в майбутнє. І далеко не всі двічники після школи виявляються не при справах. Серед неохочих до навчання є багаті і знамениті люди, успіху і наполегливості яких міг би позазрити увесь світ. А все чому? Тому що двічники, вони вміють пристосовуватися і викручуватися в різних ситуаціях. Вони вміють знайти вихід і елементарний тому приклад – шпаргалки. Лінь, кажуть, це рушій прогресу, можливо, в такому сенсі це проявляється в нашому шкільному віці. До чого, Юлька, не додумаються ліниві, але винахідливі школярі. До слова, одним з найбільших музеїв шпаргалок є музей, який знаходиться в Німеччині при Нюрнберзькому університеті. Взагалі, дуже цікаво, що шпаргалки певний час засуджувалися, а потім за винахідливість деяких вчителі і факт, що навіть за шпаргалку ставили гарні бали, якщо вона зметикована не просто так. Ось це якраз таки власне музей при університеті в Німеччині зібрав дуже багато видів шпаргалок. Там зібрані мало не всі існуючі варіанти того, як можна списати. Перлина колекції цього музею – це годинник із вбудованим рулоном паперу. Можете побачити, це оригінал, так він виглядав. Ну, начебто нічого особливого, в наш час користується і не таким, але це є власне оригінальний механізм. Придумав хлопчик, навіть зберігла історія його ім'я, йому було 16 років, це Вільфред Ройтет, 1956 рік. Ще тоді школяр додумався до такої шпаргалки і, в принципі, вона збереглася до наших днів. Але говорять, власне, в цьому музеї, що надсилають шпаргалки з усієї Німеччини, однак колекція з часом все-таки втрачає свою автентичність. Шпаргалки зараз ніхто не видумує, не вигадує. Гадує в годиннику зробити такий перемотуваний це механізм. В телефонах, так, гаджети відвоюють своє місце, і в принципі шпаргалка як папірець вже просто зникає як такий вид. Кажуть, інтернет серйозно спростив підготовку шпаргалок, але можна легко знайти якусь іншу вже готову, просто роздрукувати маленьким шрифтом, от вам і готова робота. Однак заховати, списати і не попастися цю школу молодого бійця, як і раніше, кожен проходить на своєму досвіду, тут вже не можна скачати це вміння списувати. Я, наприклад, ніколи не вміла списувати. Я завжди сідала на першу парту, думаю, як буде, так буде. До речі, на перших партах було і простіше всього списувати. Кажу, досвідчений списувач. Тому що завжди йшли задні контролювати, а на передніх менше уваги приділяли. Щодо цього музею цікаво, там працює дівчина, ну, в музеї. Ну, якщо там працює дівчина в музеї, так, то їй би було б доречно ноги списати, так, ну і так спідничкою прикривати. Я думаю, вони зараз подякували тобі за ідею. Ну, у нас дівчата теж на ногах навіть писали, в спідницях приходили. Ну, викладачам незручно ж заглядати дівчині на ноги, там, до спідниці, ну так, о. Але ти таких дівчаток, я підозрюю, списував. А? Я підозрюю, що ти таких я дівчаток Я писав їм ці шпаргалки цим дівчатам на цих ногах. Ці та інші шкільні історії сьогодні про протягом усього випуску «Світанку», друзі. Так, да, сьогодні згадаємо декілька цікавих ситуацій. Давайте поки дамо можливість вінничанам поділитися з нами своїми думками, що там вони списували, як списували. Чого ще, окрім списування, навчились, так? Що їм дала школа. Отож, які життєві уроки дала вінничанам школа у рубриці «Публічна тема». Школа як школа життя. Що дала вам школа, окрім знання предметів? Вчителі дуже великий досвід дали. Вони до нас нормально там відносилися всі і общалися з нами там нормально. І далі на деяких уроках, замість того, щоб урок проводити, вони включали нам там кіно і розказували про моменти, які в них там в житті случалися, де вони там подорожували. Було интересно дуже. Что все нужно делать вовремя. Да, то есть не откладывать, что все нужно. Вот дали задание, дали сроки, нужно выполнять. И не откладывать ничего. Вот такой дисциплинированности школа научила, конечно. Ну, естественно, школа очень дает такой хороший такой коммуникационный такой аспект. То есть что ты очень много общаешься, находишь очень много друзей. В старшей школе уже с преподавателями более такой вот уровень общения, ну, не
немножко так, как с друзьями больше даже. Это тоже очень хорошо и очень позитивно влияет дальше на будущую жизнь. У меня в школе настолько теплые впечатления, настолько было много всего разноплановое у нас было... Подготовка со всех сторон, все праздники, все общие мероприятия, наши классные какие-то выезды. Она очень сплочала и научила все-таки, да, вот коммуникациям, обучила работать в команде. За період школи я зрозумів, що спілкуватися з людьми, входити в контакт з однолітками, старшими, молодшими – це найважливіше. Комунікабельність, я гадаю. Ви знаєте, у мене теж. Бо от я наприклад, з школи пам'ятаю тільки отак свій клас. Ми до сих пір, вже скільки років пройшло, ми до сих пір спілкуємось, зустрічаємось, з деякими покумалися. Я думаю, це саме головне. Ну, до речі, у мене зі школи, у мене друзів більше, ніж з університету. Ну, цікава статистика. Мені здається, люди діляться на два види. Коли в школі або коли вже в університеті. Так, ну ось момент найкращих друзів, які ось друзі-друзі, от більше зі школи їх залишилось. По кількості, там десь приблизно 5. Ну, таких, що ми до сих пір зустрічаємось там і... Будемо проводити якусь таку статистику, вивчаючи нашу сторінку у Фейсбуці. Цікаво, що там напишуть нам вінничани, тому вас закликаємо ділитися своїми думками з приводу шкільних років. Так, ну чого точно паралельно навчають в школі, я завжди говорив, що не лише в школі, так і в університеті. Я завжди говорив, що Вінницький технічний університет – це найкраща творча кузня, так, найкращих творчих кадрів у всій Україні. Ось, тому трішки творчості додамо, ось моменти, які поробки зі школи, починаючи з пластиліну, так і продовжуючи паяльником, вижигателем, цим випалювачем щось. У мене до сих пір вдома є вирізблені якісь там макогончики, дощечки лобзиком вирізані, там випалені, вирізані і так далі. Це правильно, тому що комусь технічна частина, комусь творча, комусь гуманітарна. Ось поєднаємо зараз ми приємний сніданок, смачний, поживний разом з творчістю. Хочу познайомити вас з роботами Пітера Чаквари. Це талановитий фотограф, який раніше займався фуд-фото. Просто в Інстаграм собі запилював фотографії там, для всіляких ресторанів, менюшки фоткав і так далі. Тепер він вигадує особливі історії для свого такого міні-світу. Це ранкова експозиція. До слова, цей хлопець вміє зробити сніданок зовсім не скучним, не сумним. Так? Адже над його стравами активно працюють. Вже все зробили. Давайте сніданок далі. Близький... Да, давайте наступну фотку. Тут же все понятно з пацаном, в нього все добре. Адже над його стравами активно працюють такі невеличкі помічники. Невеличкі – це точно? Так, це точно невеличкі. Ось, і саме цей світ він собі створює. Я так розумію, це з пластиліну зроблені чоловічки. Ага. Так? Тобто він поєднав своє урок захоплення. Праці. Так, урок праці, уроки мами на кухні і так далі. У головних ролях його головні герої – це яйця, бекон, молоко та навіть горня чаю. Так, таке можна повторити вдома, якщо ви не надто голодні, тому що погратися доведеться. А як тобі така спа? Спа яйцева. Дуже кумедно, це яка потрібна дрібна моторика, аби зробити цих чоловічків. Чоловічків і це все виставити, всю цю експозицію. Ну і приготувати потрібно теж симпатично, красиво. Ой, класно, тут вже супергероїчна сага. Так, так. Коли прийом чаю, може просто у вас якусь фантастичну історію. Підкорення якогось Евересту, так. Тобто, не знаю, як далеко він запливає на цьому човнику, але виглядає досить симпатично. Дуже спайде. Якщо зробити ще їстівними якісь ці детальки, це може... Мені здається, що так буде шкода їсти ось ці детальки. Ага, можливо, тому... Дуже шкода їх їсти, тому, напевно, що він їх робить, так. Багаторазово. Пластмасовими, так, щоб не було спокуси у людей там. Випити той чай з тими чоловічками. Якийсь вандалізм якийсь виходить. Ну так, не дуже гуманно. Не дуже гуманно. Так. Друзі, ось трішки вам творчості до сніданку. Так, вже поговорили про творчість. Давайте вже безпосередньо ще про одну творчість кулінарну, гастрономічну. Отож, Іван Кузін, кухар-мангальщик ресторану «Вінницька Реберна», пропонує вам сьогодні печінку в свиній сітці. Як це виглядає зі сторони? Всім смачного. Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Кузін Іван, я працюю в грильбарі «Вінницька рибарня». І сьогодні ми будемо готувати печінку у свиній сітці. Для цього нам знадобиться свина сітка, печінка, перець, сіль і соєвий соус. Шматок печінки ми розріжемо на три частини та трошки замаринуємо. Посолимо перець і соєвий соус. Після цього печінку нам потрібно замотати в свину сітку. Надіваємо її на шампур. І фіксуємо картоплею. Печінка в свиній сітці готова, можна йти до тандиру. Засікаємо 12 хвилин і наша страва буде готова. Печінка запечена в тандирі від гриль-бару «Вінницька рибарня» готова. Смачного! Дякуємо Івану Козіну за такий незвичний сніданок і дуже поживний, я думаю. Якщо ми вже говоримо корисна, сьогодні про... Корисна печінка, вона завжди корисна і поживна. Особливо, якщо чиясь. Да. Ну, у нас є, полюбляють багато люди, як в прямому і в переносному сенсі поїсти печінки, так, один одному. Так, пробач, да. Нічого, хотіла сказати, що якщо ми порівняємо все це сьогодні з шкільною тематикою, бо саме таку тему для розмови обрали, то з їдальні ми повернулися, а тепер настав час для уроку астрономії. Марія Федорівна Левченко авторитетно, як завжди, розповість все по поличках, що нас сьогодні очікує, що пророкують зорі. День смугастого Юпітера – мої найкращі вітання. Продовжується несприятлива доба. Доба кажана – це значить, що депресивні думки з'являються у нас, і агресія немотивована. Ну і, звичайно, хочеться з кимось посваритися, так що уникайте конфліктних ситуацій. Ну а повернувшись додому, обов'язково змийте себе цю чужу енергетику, ставши під душ. І дуже добре дома зайнятися генеральним прибиранням при можливості. Ну а потім з допомогою свічки обійти за годинниковою стрілкою всі наші кімнати. Ну і, звичайно, наш оберіг до обіду – це камінь Олександрит, який сприяє покращенню пам'яті. А ось після обіду розпочинається надзвичайно гарна доба – доба домобуду. Дуже добра для дому, для сім'ї. Тобто можна розпочати ремонт, він буде
це дуже вдалим. А ось, до речі, ліки найкращі сьогодні – це вода, особливо водохресна. Ну і, звичайно, якщо ми подаємо сьогодні заяву після обіду на шлюб, шлюб буде міцний, в ньому буде багато діток, він буде тривалим і щасливим. Сьогодні наш оберіг – це бурштин після обіду. Бурштин – янтар. Особливо це прекрасний камінь, цей морський ладан для діток. Сьогодні місяць війшов новий знак зодіаку. Це Терези, це справжні дипломати. Так що якщо з кимось посварились, сьогодні можна помиритись. Ми знаємо, яка корисна водичка. Потрібно обов'язково вранці, прокинувшись, вживати стаканчик, два стаканчики. Але сьогодні мінімум рідини, щоб не давати великого навантаження на наші нирки. І наш організм, це повітряний знак, потребує чогось смачненького, жирненького. Отож, дозволимо собі таку розкіш. В день Кирила і Мефодія. Це вчителі слов'янської писемності. До речі, сьогодні день народження Кирила, учителя словесності. Сьогодні день пам'яті Миколая Коперника, геніального польського астронома, який зупинив сонце і зрушив землю. І сьогодні також Європейський день парків. В 36 країнах Європи відмічається свято, і вас теж, шановні віничани, запрошую до нас в наш прекрасний парк, оазис нашого міста. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил. Якщо заплануєте сьогодні відвідати наш парк, щоб відсвяткувати Всесвітній день парків, то не забувайте, що наш парк називається парк культури недаремно. Там після святкування краще прибрати всі свої сліди святкування, так, всі нюанси. І, до речі, прогулюючись парком культури, завітайте до планетарію нашого Вінницьку, привітайте Марію Федорівну Левченко і дізнайтесь про зорі набагато більше. Досить такі цікаві там програми, подивитись на зоряне небо, дізнатись багато теорії, познайомитись з таким, з Вінницею астрономічною, у вас можливість буде. Ну, а вже ввечері пропонуємо вам завітати на концерт заслуженого артиста України. Михайло Грицкан приїздить до нашого рідного міста. Сьогодні о 19:00 відбудеться концерт у будинку офіцерів. Вчора вже до нас зателефонував пан Володимир, виграв два квиточки. Отримав їх і щасливий побіг ділитися. Пане Володимире, плани на вечір є. Так, якщо ви хочете свої плани скласти, так, і побудувати, будь ласка, телефонуйте 4505, два квиточки ми вам обіцяємо. Михайло Грицкан приїздить з програмою «Наше кохання», музичний супровід гурт «Грант». До речі, якщо хочете, ну, познайомитись не лише ввечері на концерті з творчістю пана Михайла, то можете вмикати сьогодні телеканал «Літа», десь приблизно о 1 годині дня буде прямий ефір, він буде у нас в гостях, Роман Гах з ним поспілкується, і в реальному часі, я думаю, теж вони в прямому ефірі розіграють декілька квиточків. Тому, будь ласка, плани на сьогоднішній вечір у вас, як мінімум, мають скластись. Ну, а ми просимо вас писати нам на Фейсбук, не залишати нас наодинці, не тому що нам сумно, тому що ми хочемо, щоб максимально ми розкрили сьогодні тематику ось цього життя, навичків життєвих, які нам подарувала школа. Ми саме це і запитали на нашій сторінці у Фейсбуці. Отож, що вам дала школа, окрім знання предметів, чого навчили, життя в колективі, досвід спілкування і так далі. Отож, по коментарям пише нам Наталя Єленська. Моя школа мені дала багато корисного, можливо, можна до цього донести і базове знання англійської мови. Усі основні знання і життєві досвід я вже отримала потім в університеті. Ну, якраз таки та категорія, коли в університеті, кажуть, успішніше пройшов цей курс навчання, ніж у школі. В школі все склалося добре. В Оксани Скрушевської, вона не обслужує школу і нічого не дала, але окремі вчителі дали, тому вона їм дуже за це вдячна, адже лише в дорослому житті, коли в самої діти вже учні, розумієш той неоціненний вклад, який вони зробили в наші знання, сприйняття оточуючих та простої людяності. Шкода, що таких дуже мало. Всі діти різні, кожного свої схильності до вивчення предметів, а критикою та постійним порівнянням дітей між усіма
успішними та не дуже, педагоги знищують бажання дітей навчатися. Тому дякую всім педагогам, які лояльно ставляться до діток, які їх мотивують до навчання. Ось саме педагогіка тут і має проявитись максимально. Людмила Магомедова написала, що нічого окрім нервів від навчання. Ну, такі моменти. Тут накипіло, наболіло. Ну, я вам скажу, ні, після школи то ще норм, а після університету то в мене десь роки три, а іноді і зараз буває, що сниться, що я там не встигаю диплом написати, я не встигаю на якийсь екзамен чи на якусь пару. Там травмувало мене психічно теж за цей час мого навчання. Так, друзі, ми продовжимо коментарі зачитувати трішки згодом, тому що зараз у нас вже потрібно запускати мультфільм. Серія чергова про пригоди в Мурах. Після цього чергова серія сюжетів про вінницькі події випуску новин. Ну, а потім вже повернемось до ностальгії та спогадів за школу. Україна визначатиме рейтинг найпопулярніших трендмейкерів, блогерів, а також креативних людей, які втілюють свої мрії, використовуючи IT-технології. Про початок конкурсу у Вінниці оголосив голова фундації креативного бізнесу Руслан Анфілов. Наразі в кожному з регіонів держави збирається оргкомітет із незалежних експертів. Далі свої заявки до нього подаватимуть учасники. Головна умова – вони ведуть свої сторінки, мають читачів, їх наслідують. Їхніми матеріалами діляться. Наразі рейтинг покликаний виявити, хто із них найпопулярніший. Визначатимуть лідерів не за кількістю лайків, а за особливим критерієм. «25 травня для школярів пролунає останній дзвоник. Діти на канікули, а батькам клопіт. Куди ж прилаштувати своє чадо, щоб було цікаво та корисно? Як варіант – відправити в табір. Але до якого? Зважати на харчування чи організацію дозвілля? А головне – ціна питання. Зокрема, влітку 2018-го вартість одного ліжкодня у стаціонарній оздоровиці стартуватиме в середньому від 200 гривень. Якщо це денний приватний табір, таку суму потрібно щонайменше подвоїти. Тривалість змін можна варіювати. Дітям пільгових категорій пропонують знижки. Південним Бугом курсує венеціанська Джульєта. Незвичайний водний транспорт. Гондола дісталась вінничанину Віталію Гуменюку у спадок. Італійський човен змайстрував його дідусь. Днями після тривалої реконструкції та тестових випробувань розпочався перший туристичний сезон. У Вінниці прогулянка гондолою обійдеться в 250 гривень. У Венеції ж просять в 10 разів більше. Ми в програмі «Світанок» більш розвернутий сюжет підготуємо для вас вже, я сподіваюся, на завтра. Да? Якщо сьогодні Богдана Лясківська і младший Ремета… Не запливе занадто далеко. А хто його знає, зараз Влад відвезе там десь Богдана ще пропозицію, де ж зробить на Сабарові і чкурнуть одразу… В подорож весільно до Венеції через Буг. Південним Бугом, да. Так що, якщо все встигнуть, то завтра покажемо більш розширений. Тим паче, що Вінницька Реберня, наші друзі-партнери, зранку готують. А завтра ще і прокатають віртуально на гондолі. Ну, річ прикольна насправді, тому що в минулу неділю так мені довелось покататись, так Віталій каже, як він ще сказав, дозвольте я вас відгондолю. Знаєш, ну, зрозуміло, що після такої пропозиції я не міг відмовитись. Да. Дуже гарна річ, прикольно. Ну класно, насправді воно того варто, я вам так скажу. Максим Никитенко рекомендує. Да. Зараз пропоную дізнатися, чи сприятиме погода прогулянкам на гондолі, першій у Вінниці. Наталія Павленко розповість, буде сьогодні сонячно, чи можливо погода зіпсується. Сподіваємося, що ні, але зараз дівчина почуємо з веслом. Точно. Да. Ні, ну без весла, да, Наталя Павленко розповість. Доброго
Доброго ранку усім. Так старанно готувалась до прогнозу погоди, але все-таки шпаргалку на руці написала. Тому якщо що, підглядатиму. Так, зараз стовпчик термометра піднявся до плюс 20. Вологість 78%, атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика. Якщо порівнювати з вчорашнім днем, то сьогодні ще тепліше. На вулиці прекрасна погода, хмарок майже немає, їх так мало, що можна злічити на пальцях. Навпаки, яскраво світить сонце, світить, припікає, гріє. Цей день обіцяє бути переважно сонячним і опадів не очікується. Максимальна температура сьогодні – 26 градусів з позначкою плюс. Власне, на цьому мить у мене все. З вами прощаюсь. До наступного випуску і бажаю гарного дня. День обіцяє бути гарним, позитивним, сонячним, тому вам натхнення, бадьорого ранку і встигнути все-все-все, що запланували. Ми, в свою чергу, розповімо вам, що ж там відбувається у світі, на теренах простору інтернету. Актуальні новини, які події відбулись, насмішили або здивували мережу і про що зараз користувачі максимально пишуть, лайкають та коментують. Коментують, лайкають і максимально пишуть про ситуацію, яка сталася у студії наших колег, але колег з Британії. Телеглядачі ранкового шоу «Доброго ранку, Британія» посміялися над запрошеним гостем студії Беном Фогля, який нібито прийшов на ефір без штанів. Про це повідомляє The Sun. Справа в тому, що чоловік відвідав студію, аби розповісти про його недавнє підкорення Евересту. Але ось так виглядала картина, тому що він надів дуже короткі шорти, які занадто оголили його ноги. Тому, коли він сидів, власне, на цьому кріслі, збоку здавалося, ніби на ньому взагалі немає одягу нижче пояса. Цей жакетик його прикрив шорти і модельні ніжки, які засмагли на Евересті, я думаю, він хотів цим похизуватися. Користувачі мереж моментально почали викладати скріншоти цього ефіру з очевидним питанням про голого гостя студії. Хтось забув сказати Бену, що він, щоб він надів штани, жартували коментатори. Через деякий час такими ж питаннями задалися і самі ведучі шоу, які запитали гостя, як йому вдалося отримати такий загар на ногах при підкоренні Евересту, явно натякаючи на довжину його шортів. Він сам прокоментував цю історію, сказавши, що я не думав, що ви посадите мене на крісло. Я сподівався сидіти за столом. Ну, не склалося. Але тепер, ще й окрім його подвигів в плані туристичному, є підкорення вершин, підкорення телебачення і мережі інтернет. Ну, ти тепер зрозуміла, що нам потрібно для рейтингів підняття? Зрозуміла. Як завтра треба вдягнути нам з тобою, щоб про тільки нас... Тільки якщо ти теж погодишся. Я теж прийду в шортах. Коротеньких таких. Да, в боксерках. Так, ось як рейтинги піднімають британські канали. Ми піднімаємо культурно, красиво і за рахунок цікавої інформації та оговорення цікавих тем. Курйозний випадок. Хотіли ми вдвох розповісти. Така цікава історія, що ми ділили її між собою, але... Да. Але, да, досталось мені. Я виграв. Каріні дістався Еверест, підкорення... Ну, непогані ніжки, як на мене, ну, дісталися. Все логічно, все відповідно. Було б трішки дивно, якби я про напівоголеного хлопця розповідав. Отож, перейдемо до справи. Життя міста Лейк-Уорд, штат Борд. Давайте ще раз. Якого міста ще раз? Нічого не було, так. Да. Жителям міста Лейк-Уорд, штат Флорида, Сполучені Штати Америки, розіслали екстрене повідомлення про зомбі-апокаліпсис, попередження. Про це повідомляє Palm Beach Post. Інцидент стався в неділю ввечері під час виключення електроенергії в населеному пункті. Затвердженням влади, при подібних інцидентах, коли там щось відмикається, чи вода, чи живлення, електричне, автоматично починається розсилка повідомлень жителям. Щоб не так, як у нас там самі телефонують, а їх попереджають. Зривають ці друзі, телефонні лінії. Все нормально, угу. Так. Вони пояснюють причину того чи іншого там якогось випадку і відключення. Так, ну тут розсилка трішки змінилась, яким чином не зрозуміло, тому що замість того, щоб написати «друзі, відімкнена електроенергія», тут розіслали попередження про зомбі-апокаліпсис. Причому розсилка там іде досить таки серйозно, для кожного приватного підприємця заготовлено окреме повідомлення, а взагалом там десь біля 7 тисяч повідомлень розсилається. Ось що прийшло на телефони, так, на гаджети, всілякі
жителями цього міста Lake Worth. Хтось вніс правки і вийшло те, що ви бачили. Хтось додав повідомлення про вторгнення зомбі, сказав офіційний представник мерії Беркер, уточнивши, що до цього не причетні працівники або співробітники, які нещодавно звільнились. За його словами, в даний час система оповіщення відключена, місто почало власне розслідування. Ну, нажахало, я впевнений, всіх абсолютно. Саме такі картинки поставали, напевно, в уяві, коли уявіть собі, вимкнуло світло, приходить така смс від офіційних органів, що найголовніше, і я думаю, паніка була чималенька. Серйозно. Але добре, що все закінчилося позитивно. Абсолютно правильно. Так, ну ми маємо бути з вами готові також і до відключення електроенергії, і до зомбі-апокаліпсису. Ми маємо бути в формі. Який ти добрий завжди, сьогодні. Завжди готові. Так, друзі, у нас рубрика «Спорт, спорт, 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 спорт». У нас знову ж таки Олена Костроміна, тренер спортивного комплексу «Бабаєв Джим». Сьогодні розповість і продемонструє комплекс вправ на зміцнення зовнішньої поверхні стегна. Як рецепт кулінарний звучить. Отож, вправи на зміцнення зовнішньої поверхні стегна. Всім спортивного ранку. Доброго ранку. Мене звати Олена, я тренер спортивного комплексу «Бабаєв Жим». Сьогодні ми з вами виконуємо комплекс вправ, спрямованих на зміцнення зовнішньої поверхні стегна. Попереду літо, пора коротких юбок і шортів, і дівчата зазвичай дуже недовольні цією зоною. Якщо ви будете виконувати дані вправи регулярно, кожного дня, не будете лінуватись, ви вже дуже скоро побачите результат. Отож, почнемо. Ми вже знаємо з вами, як правильно присідати з минулих вправ, з минулих передач, тому ми трошки нагадаємо, ставимо ножки трошки ширше плечей, коліна дивляться в сторону носочків, але ми додамо один невеличкий рух, який допоможе нам пропрацювати саме зовнішню поверхню стегна. Ми відводимо таз назад, робимо присідання, сідаємо до паралелі з підлогою, обов'язково коліна дивляться в сторону носочків. Піднімаємось і робимо ножкою поштовх доверху. Опускаємось донизу і ножкою доверху. Опускаємось і поштовх ножкою доверху. Обов'язково пам'ятаємо, якщо у вас є сили, ми затримуємо ножку зверху і опускаємо донизу. Робимо 10 повторень, 10 присідань, 10 махів на одну сторону і 10 присідань, 10 махів на іншу. Якщо вам цього замало, ви можете допрацювати і просто проробити, стоячи цю зону. Піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо. Спинку тримаємо рівно. Другою нашою вправою буде відведення ножки під кутом 90 градусів в положеннях на корточках. Опускаємось донизу, стаємо на килимок, ручки тримаємо під плечима, ножки тримаємо під стегновими кістками. Зафіксували. Спинку тримаємо рівно, не прогинаємось впопереку, тримаємо рівно. І відводимо зігнуту ножку в сторону. Відвели, затримались на декілька секунд. І опустили, але на підлогу не ставимо. Відводимо в сторону, носочок натягнутий на себе. І опустили. Відвели в сторону, опустили. Відводимо ножку на зусилля, видихаємо. І опускаємо донизу. Для ускладнення можемо зробити 3 маленьких пружинки зверху. 1, 2, 3. Опускаємо, напружуємо гарно сідницю. 1, 2, 3. Опускаємо. І робимо дану вправу на іншу сторону. І почнемо третю вправу. Для цього лягаємо на бік. Лікоть тримаємо під плечем, коліна дивляться вперед, ножки 90 градусів, обов'язково в спинці не провисаємо, тримаємо прес напруженим, спинку рівненькою, ручкою упираємось в підлогу і піднімаємо на видох ножку догори. Піднімаємо і опускаємо, але не донизу. Видох піднімаємо, опускаємо. Робимо декілька повторень і ускладнюємо дану вправу. 4. Коліно опускаємо вперед. 3, 2 і 1. 4, 3, 2, 1. Робимо дану вправу на одну ножку і обов'язково пам'ятаємо про іншу. Якщо ви хочете подобатись собі в дзеркалі, виконуйте дані вправи регулярно, пам'ятайте про здорове харчування і завжди посміхайтесь. Гарного вам дня!
Ну все, розібрались ми і з статурою, і що головне, що правильно все робиться, да, і красиво, симпатично, і вірно. Головне не зламатись, коли ви робите якісь ті чи інші вправи, тоді тому прислухайтесь не лише, що треба робити, а й як це потрібно робити. Звичайно, техніка – це важливо, друзі. Свої поради роздають наставники, тренери, вчителі в тому числі, говорячи про сьогоднішню тему ефіру, про спогади про школу, про життєвий досвід, який там набули. Хочеться згадати молодого українського вчителя, який днями став просто популярністю Фейсбуку. Звуть його Михайло Гайдиш, він вирішив підтримати цьогорічних випускників, які складають своє перше ЗНО, і з дням для них відеоролик. Кумедне відео педагог Володимирського районного колегіуму розмістив на своїй сторінці у Фейсбук. Він показав типового школяра, який на підготовку до здачі ЗНО, хоча й має достатньо часу, але щоразу знаходить безліч причин, аби не готуватися, а байдикувати. Спершу він шукає того, хто, цитую, все може порішати, потім приміряє на себе військову форму, каже, ну ніби непогано, можна і не старатися. Перед тим, як здавати тести, читає молитву, а коли розуміє, що ЗНО таки не склав, то шукає у Google роботу в Польщі на 10 років. Можливо, поки батьки не змиряться з результатом ЗНО. Збирати полуницю, так? Звичайно. Каже чоловік, як педагог, який працює в школі, я не міг не підтримати майбутніх абітурієнтів у одному із найскладніших екзаменів в житті. Так коментував своє відео, власне, цей викладач. І до свого відео на вчорашній день набрало 5 тисяч переглядів. За день до цього було 3 тисячі переглядів. Підозрюю, що сьогодні вже до 7 десь підходить. Давайте ми з вами також подивимося, як це було. Відео в оригіналі триває до 2 хвилин. Я його трошечки скоротила, аби ми взяли найцінніші кадри. Дивимось. Ну ось, і на 10 років не лише помандрувати, але й підзаробити, так? Ну, друзі, кожен обирає собі свій шлях, вчити чи не вчити, здавати чи не здавати, працювати в Польщі чи не працювати в Польщі. В будь-якому разі, якщо метою працювати, було то ким, так? Тут же ж є різниця, яким працювати. Це дуже важливо. Метою відео було підтримати, ясна річ, вступників. Ми також приєднуємося до всіх побажань і бажаємо, аби завтрашній, до речі, останній дзвінок пройшов вдало і останній дзвіночок став першим в дорослому вашому щасливому і успішному житті. Так, друзі, ну що ж, думки вінничани щодо життєвих уроків, які їм дала школа у рубриці «Публічна камера». Після цього почитаємо і коментарі з Фейсбуку. Ну і зовсім скоро вже розіграш подарунків, тому не перемикайте, залишайтесь з нами. Школа як школа життя. Чого навчила ваша школа, окрім знання та предметів? Так, друкували все, що робили. Більше нічого особливого не. Так, то хотілося б вернутися в школу з однокласниками, але всі порозбігалися хто куди, то будемо вже зустрічатися через 5 років чи через скільки там, типу, збиратися всі. Тоді споминати будемо, що було в школі. А зараз говорити самому якось не цікаво. Треба споминати тоді вихователів, як наказували, що робили. Школа, звичайно, вчить жити, вчить, як в деяких моментах, як краще списати, навчить, як спілкуватися, досягати успіхів, різні конкурси, свята проводити. Ну, це перший крок в життя. Як не здаватися, як йти до цілі, незважаючи ні на що, як розважатися. Якщо ти навчаєшся з розумними людьми, тобто які сильні в якихось предметах, то вони тебе тащать якби доверху. Тобто, якщо ти потрапляєш у спільноту людей, які професіонали, які знають свою справу, то ти теж з часом будеш професіоналом. Тобто, наприклад, скажімо так, на першому-другому курсі я трохи лінувався, і у мене був, наприклад, атестат 9-8. Ну, десь так, да? Прийшов мій товариш і почав дуже багато працювати. Ну, зрозуміло, що я не міг на його фоні бути найгіршим чи щось на кшталт цього. Я теж почав прогресувати. Наприклад, зараз у мене атестат 11.2, тобто 11.20, у нього 11.44, тобто ми намагаємося по всім предметам якось бути найкращим. Тобто, зрозуміло, що якщо ти потрапляєш у гарну спільноту людей, то в тебе результати будуть теж підвищуватися з часом. За свої дії, за те, як ти реагуєш на предмети, на вчителів, які кажуть тобі робити те-то або те-то. Да і взагалі це колектив, звичайно, а в
колективі ти ведеш себе, маєш себе вести якби достойно. Ось так, друзі, головне – достойно пройти всі ці випробування і так далі. Щодо Фейсбуку, ось, дочитую. Марина Кістюк пише, я запам'ятала з школи, що в підлітковому віці дуже багато дітей було, яким подобалось самостверджуватись за рахунок інших, слабших. Школа дає навички стояти за себе, боротись за свою думку, боротись і допомагати друзям. Ось щодо гідності, так, яка має бути залишатись, і момент, коли ти все ж таки тягнешся до більш сильних учнів. Віта Петрушенко написала, що школа її навчила писати і читати. Життя навчило всьому іншому. А ось Ірина Левенко-Мукоїд, чи Мукоїд, да. Тут же даруйте, пише правильно, в принципі, бо дуже негативно було все вище. Як-то грустно всього коментатора вище. Мені школа дала хороший пінок в життя, за що очень благодарна нашим учителям. У них не було ні любви, ні тиски, ні жалості, вони вчили нас виживати в тяжелі 90. Так воно і є. Так, Марина Кістюк написала, от і я о том же, школа учить виживач. Ну і Наталя Журбенко поділилась власним досвідом, написала, що вперше пройшла прилюдну декомунізацію. Школа імені Леніна за прогулювання впродовж тижня уроків у бібліотеці імені Франка вирішували всім класом, чи позбавляти мене звання піонера за ось цей вчинок. Ну, бачите, тут і цікава життєва ситуація. Так, є час, швиденько розповісти вам ще одну цікаву життєву ситуацію. Ну, я б навіть сказав не ситуацію, а справу всього життя. Незвичну, але таку важливу для однієї людини. 96-річний американець Барні Сміт півжиття збирав кришечки. Ми в своєму дитинстві збирали кришечки там з-під пляшок, якісь фішечки і так далі. Він же збирав кришки від унітазів. І розписував їх. Я спочатку теж, коли читав, думав, якась дурня, але скептично, коли побачив його колекцію, я був дійсно вражений. У його колекції понад 1300 робіт, які знаходяться в тематичному музеї, і тепер він шукає нового господаря. Барні Сміт все життя пропрацював сантехніком, але крім роботи у нього було ще й хобі – збирати кришки від унітазів. У вільний час 96-річний колекціонер прикрашав їх не тільки фарбами, але й різними декоративними предметами. На збір своєї колекції Сміт витратив 50 років, половину свого життя, йому 96. Оскільки кількість його робіт за весь час зросла до 1500, йому довелось відкривати цілий музей у своєму гаражі. Дуже часто з легка пошкоджені кришки списували, а я ходив і збирав їх. Потім розписував і декорував. Першим зразком моєї колекції була дерев'яна кришка з оленячими рогами, каже сам Барні Сміт. Тепер же пенсіонер шукає нового власника для свого музею, оскільки він вже не може продовжувати поповнювати свою колекцію новими шедеврами, зважаючи на вік і стан здоров'я, нагадаю, 96 років. Експерти оцінюють його колекцію в кілька десятків тисяч доларів. Але не гроші важливі Сміту, він бажає знайти ось саме ту людину, яка продовжила його справу і не стала би викидати його роботи, як мінімум, на смітник. Він написав, що мені потрібен покупець, який би і далі працював з музеєм. Не має значення, куди переїде моя колекція, але я б хотів, щоб новий власник зберіг її і щоб люди продовжували милуватись нею. Ось такий незвичний музей, така справа, не справа всього життя, і наскільки вона його надихала, так, і це так далі. Історія доводить, що неважливо рівень посади, якщо ти сантехнік, але з душею ставишся до виконавських обов'язків, то після тебе залишаються музеї, навіть якщо це музей кришок з-під унітазу. Абсолютно правильно. Так, друзі, зараз ми послухаємо психолога, нашого експерта. Аліна Хранітель розповість, який досвід має отримати дитина в школі, окрім знань. Після цього ми одразу будемо розігрувати квиточки на концерт Михайла Грицькана, заслуженого артиста України. Концерт відбудеться сьогодні о 19:00 в будинку офіцерів. Телефон студії 45-05. Телефонуйте, поспілкуємось з вами, познайомимось. Ну і плани на вечір вам, як мінімум, подаруємо у вигляді двох квиточків. Покажи, щоб вірили, що вони в нас є. От вони. Дивіться, два таких гарних квиточки. Гарних, красивих. Слухаємо експерта і розмовляємо з вами телефоном. Номер 45-05. Будьте активними. Школа – це така соціальна інституція, яка неодмінно дає знання кожній людині. Проте ще Сенека говорив про те, що школа готує для школи, але не для життя.
Дійсно так, переважна більшість знань, які людина отримує під час навчання в школі, вони відірвані від життя і не мають ніякого зв'язку з дійсністю, з реальністю і не використовуються в повсякденному житті. Проте під час цих засвоєння цих знань тренується пам'ять, тренується мислення і тренуються ще інші сфери життя, про які учень і його батьки можуть навіть не здогадуватися. Перш за все, під час навчання в школі людина вчиться працювати в колективі, вчиться чекати і вчиться ставити цілі і досягати їх. Є такий термін, як відстрочення бажаного результату, тобто вміння мотивувати себе, спрямовувати свою волю і свою діяльність на результат, який не буде завтра або через декілька тижнів, а на відстрочений в часі даний результат. Школа однозначно вчить працювати в групі людей, вчить взаємодіяти, спілкуватися, входити в конфлікти, виходити з цих конфліктів, вчить соціалізовуватися в умовах суспільства, можна так сказати. Слід зазначити, що досить вагомий внесок навчання в школі робить у сприйнятті критики. Критики і оцінки відповідальності за свої дії і розуміння того, що так як я дію, такий я результат і матиму. Тобто, можна сказати, школа не стільки навчає, а стільки будує особистість на основі причинно-наслідкових зв'язків. Не дивлячись на те, хто яку має точку зору з приводу шкільного життя і шкільного навчання в цілому, проте однозначно школа справляє вагомий вплив на формування особистості. Не тільки на рівень її знань і навичок, а і на її характер, на її життєстійкість, на її спрямованість і на її майбутнє в цілому. Так, друзі, нагадуємо, що телефон студії 4505. Розігруємо саме зараз квиточки на концерт Михайла Грицкана. Два квитки є у нас, вони можуть бути вашими вже зараз. 4505. Телефонуйте. Концерт сьогодні о 19:00 в будинку офіцерів. Тур, з яким і програма, з якою приїздить пан Михайло до Вінниці, називається «Наше кохання». У своїх піснях виконавець віддає себе сповна, тому швидко завойовує серця багатьох слухачів. Репертуар складає близько 90 пісень, до яких постійно додаються нові композиції. Отож, гарно провести вечір, у вас можливість сьогодні буде. Телефонуйте. Не боріться, нічого складного питати вас не будемо. Просто з вами познайомимося, поспілкуємося і заберете квиточки, матимете нагоду гарно відпочити. Тому чекаємо вас. Так, а паралельно також розповімо, що відбувається у Вінниці. Отож, у Вінниці розпочала свою роботу виставка під назвою «Українська революція 1917 1921 років на теренах Поділля. Ну, Поділля взагалі один з найважливіших регіонів у подіях Української революції. Тут впродовж цих років неодноразово змінювалась влада, перебували урядові структури УНР, діяли регулярні війська та повстанці, гриміли бої. Усі часи не найдраматичніші роки вітчизняної історії, подоляни помітно відзначились у бойових діях, державотворенні та національно-культурному відродженні. Отож, на виставці будуть представлені оригінальні документи, часописи періоду визвольних подій, світлини з колекції музею історії Києва, реконструкції одностроїв, амуніції та зброї дієвої армії УНР з фонду Центру історії Вінниці, елементи одягу легіону українських січових стрільців з колекції родини Царенків, а також родзинкою виставки є стіл, за яким працював головний отаман Симон Петлюра під час перебування уряду директорії у місті Вінниця. Виставка триватиме до 2 вересня. Так, часу вистачає. Ой, нам кажуть, що є дзвінок, так? Алло. І у нас вистачає часу з вами поспілкуватися. Да, доброго ранку вам. Так, хвилинка, дві у нас є. Доброго ранку. Алло. Алло. Ой, доброго ранку. Налякали нас. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Як ваші справи, як ваш настрій? Справи? Так, нормально. Настрій хороший. Да, буде краще, тому що є можливість у вас квиточки на Михайла Грицкана виграти. Як вас звуть? Давайте знайомитись. Євгенія Василівна. Ще раз, будь ласка.
Євгенія Васильівна. Євгенія Васильівна, дуже приємно. Пані Євгенія, ну зрозуміло, що у вас були свої спогади зі школи, ми сьогодні там з Каріною своїми ділимось. Ось скажіть, тих часів, так? Я так розумію, ну не 2000-х років ви закінчували школу, так? Так, раніше. Ось цікаво. Спогади іскрені, знаєте, школа давала натхнення. Спілкування, якось дитинство радісніше було. Ну, все прекрасне було. Дійсно, школа давала хороші позивні емоції. Ну, і навички, да? Ну, ось, так, і навички, окрім, да. Окрім... Я закінчила школу тоді з похвальною грамотою, дала мені путь в життя школа. Чудово. Закінчила інститут потім. Ой, а скажіть, оце окрім там предметів, там якихось точних наук? Та я не маю, які... математичною дуже займалася. Математичний був, так? А які ось гуртки відвідували, чим захоплювалися? Я тоді на олімпіади їздила, школа давала на фізико-математичні олімпіади, навіть займала друге місце. Ой, супер. Ну ми вас вітаємо. Вітаємо з другим місцем на олімпіаді і за це даруємо два квиточки. Ну такі собі грамоти. Так, да. Дві такі дві грамоти, да. Дві грамоти на сьогоднішній вечір на концерт заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо за ваші емоції, за те, що поділились спогадами, самі згадали. Ну і залишайтесь на лінії, пані Євгенія, щоб дізнатися, як забрати квиточки і сьогодні вже піти до концерту. Але перед тим маєте нагоду передати привіт всім, хто вас почув, бо я знаю, що цього й чекають глядачі, які до нас телефонують. Будь ласка, ваші вітання. Так, вітаю всіх зараз випускників шкіл. Бажаю їм досягнути мети в житті. А і вчителям натхнення, спілкування з дітьми і дальшого процвітання. Щиро дякуємо вам. Вам також натхнення, гарного четверга, ну і гарного закінчення весни та початку літа. Все. А сьогодні гарного концерту. Ще раз нагадаю, залишайтесь на лінії, щоб дізнатися, як забрати квиточки. Ми, в свою чергу, будемо наздоганяти сценарний лист програми «Світанок». У нас новини на часі... не дремлять. Новини. Всі зачекалися свіжої інформації, тому слухаємо новини і повертаємося до студії. Чотири додаткові групи відкриють незабаром у дошкільних закладах номер 45, 71 та 18. До кінця року мають запрацювати садочки, які будують на Самостянській та трамвайній. У планах міської влади облаштувати дитячі майданчики у 5 садочках. Оновлять цього року і харчблоки у деяких загальноосвітніх закладах. Продовжать роботи з утеплення та ремонту дахів. А ще триває спорудження школи на Поділі. Майже 9 мільйонів гривень передбачено на покращення спортивної бази навчальних закладів. Зокрема, на будівництво футбольного поля у Палаці дітей та юнацтва. Поля для мініфутболу у школі номер 9. Для реалізації концепції «Нова українська школа» в кабінети початкових класів закуплять необхідне обладнання. В об'єднаних територіальних громадах не вистачає центрів надання соціальних послуг. Із 36 ОТГ їх мають лише 4. Про це говорили під час спільного семінару представники Мінсоцполітики, заступники голів районних адміністрацій, об'єднаних громад, очільники управлінь із питань соціального захисту та представники соцслужб. Зібралися разом, аби напрацювати алгоритм дій та визначити часові проміжки впровадження соціальних послуг у регіонах. Результати роботи оформлять у нормативно-правові акти, які допоможуть комплексно, якісно та швидко надавати послуги людям. У Вінниці пройшов чемпіонат з присідань серед дівчат та одночасно віджимань серед хлопців. У турнірі взяли участь 150 студентів різних вінницьких вузів. Найвитриваліша учасниця присіла 1000 разів, а найміцніший горішок віджався 110. 23, 24, 25, 26. Чув свій кайф, коли кожна, хтось виходить, мені все більше і більше сили в мене. Ну,
Сьогодні всі ці учасники змагань на пари не пішли, бо кріпля полежали. Ну, в будь-якому випадку вітаємо переможців і серед хлопців, і серед дівчат. Ось такі події відбувались учора в нашому місті. А що сьогодні відбудеться і на що варто звернути увагу? Відкрили ми завісу афіши на сьогоднішній день. Я продовжу розповідати, тим паче, що сьогодні буде гарна подія для тих, хто любить мистецтво. В одній із галерей нашого міста відкривається 10-та ювілейна виставка Тамари Медяної. Ім'я відоме, знане не тільки вінницьким поціновувачам мистецтва, а й далеко за межами нашої країни. Адже роботи унікальні по своєму задуму та відтворенню. Живопис нитками, саме ця назва найбільше характеризує і розкриває сутність техніки, в якій виконано картини. В них є точність, вивіреність, досконалість, яка відтворює гармонію, красу, її стиль не має аналогів у світі. Перед вами постануть образи природи, сповнені задумів, часом поетичні, романтично схвильовані чи урочисті і величні. Багатство відтінків досягається переплетінням ниток різного кольору і фактури. Саме нитки не затягуються на полотні, як при вишивці, а накладаються, як маски фарби. Твори Медяної знаходяться в приватних колекціях України, також в США, Росії, Литві, Німеччині, Франції та багатьох інших країнах. Тому варто подивитися на такий креативний вид мистецтва, як малювання нитками. Всіх запрошують. Отож, друзі, плани на вечір є. А чи зіпсує ці плани сьогодні погода, знає Наталя Павленко. Отож, будь ласка. Доброго ранку, з вами я, відмінник Наталя Зубрилова. Я всю ніч старанно готувалась, гризла граніт науки, аби дізнатися цікаву інформацію про погоду на сьогоднішній день. Так, зараз термометр показує 21 градус з позначкою плюс. Вологість 78%, атмосферний тиск 738 міліметрів ртутного стовпчика. За останні 130 років мінімальна температура цього дня мінус 1, максимальна 28 градусів з позначкою плюс. Цей день вважається показником погоди для всього літа. Якщо сьогодні буде мокро, таким мокрим буде і все літо. Якщо сьогодні з'являвся туман і розходився до сходу сонця, то чекали гарного врожаю. А я підмітила, що туман сьогодні таки був. Якщо говорити за мої відчуття, то мені зовсім не холодно, вітру немає, він не дошкуляє і відчувається сухе повітря. На небі ані хмариночки, навпаки, яскраво світить сонце. Цей день обіцяє бути переважно сонячним і опадів не очікується. Максимальна температура сьогодні 26 градусів з позначкою плюс. На цьому буду завершувати свій щоденничок, я підготувала. Піду віднесу вчителям на оцінку і перевірку. До побачення, друзі! Що скажете? Чого? Нарада підколективу завершується. Зараз визначимо долю Наталі Зубрилової. Ось він, цей щоденник. Так, ну цікаво взагалі. Навіть ручку червону тобі передали. Бачиш, я тобі так скажу, що в понеділок ми відпочивали, а у Наталі була українська мова, перший урок, чи перша пара, потім метеорологія, фізра. Мені подобалося завжди, як ми на фізру писали, взяти форму, домашнє завдання, так? Так, вівторок англійська мова, фізика, метеорологія, середа географія, хімія, українська мова та знову ж таки метеорологія. П'ятниці ще нема, ще не розписувала завдання на завтра. Так, сьогодні в неї фізра, взяти форму знову ж таки, де сьогодні теж буде присідати Наталя разом з учасницями. Англійська мова, пара. Так, ну, непогано. Я щодо цього, щодо щоденника згадав, ну, різні ж записи були у кожного в щоденнику. Саме один з смішних був в ліцеї, ми взяли щоденник одного з учнів. І написали від імені вчителя, що ваш син, шановні батьки, ваш син вкрав кілограм барбарисок зі столу вчителя, з'їв і ні з ким не поділився. Після цього набив вчителя граблями. Прохання, нагодуйте дитину. Ось, ну це був такий величезний скандал, хто це робив, там навіть стенографію там влаштовували, почерки перевіряли, хто там написав. Розслідування. Розслідування, але... Все це ж робиться заради жартів і сміху і настрою. Заведення щоденника 12 ставимо по... Ну, а що? Тут українська мова. Правило, одиницю отримала. Що вона бреше? Одиниця ось написана. Бреше, що вона відмінниця. Швидко українську мову вчити, виправляти на завтра. Ну, а заведення щоденника і за чесність
12. Так. Перед тим, як перейдемо до уроку географії рубрики «Вітатор», я знаю, що тобі є щось цікавеньке для нас. Да, теж географічна річ. Можу сказати, що всі там звикли. О, хочу на Гаваї, там круто і так далі. Але не завжди. Там буває досить таки небезпечно. Ситуація, яка з однієї сторони трішки вражає щодо жорсткості, так? А з іншої сторони класні фотки вийшли. Ви зараз це все побачите, я все поясню. Гавайський фотограф Дона Муллер з Пуни зробила серію фотографій, на яких видно, що вулканічна маса зупинилась в кількох метрах від її будинку. Жінка побачила лаву під своїм будинком тоді, як повернулись забрати деякі речі після евакуації. Їй вдалося захопити момент, коли лава утворила ріки навколо її будинку, повідомляє про це Daily Mail. Дону евакуювали після того, як внаслідок підземних поштовхів у неї розбилися вікна в будинку, ось вона показує бите скло і так далі. А ось після цієї фото підуть моменти саме бурі, ось цього вулкану, виверження, моменти вечірньої зйомки і так далі. Такі бурхливі виверження стаються найчастіше в нашій місцевості. Як вона написала, я живу в цьому будинку з 80-го року. Донька мала 2 роки тому переїхати і жити зі мною на Гаваях, але якщо будинок зруйнується, то я переїду в Лос-Анджелес. Подивись, який вид за вікном. Просто фільм жахів за вікном. Серйозно. Фотограф пояснює, що будинок знаходиться біля геотермального заводу, і якщо лава туди потрапить, ну, станеться величезний вибух. Тому це досить таки небезпечно. Ми маємо перечекати кілька днів, щоб точно знати, чи можна повертатись до будинку. Це ж реально, це ж не фотошоп, це все так було. Після вибуху вулкана Кілауе, на острові почалась паніка. Ділянки острова були встелені попелом і лавою. 22 гігантські тріщини утворились на острові, 6 з них активні. Жителів постраждалих районів зрозуміло, що евакуювали, постраждалих немає, але ось як зараз на Гаваях. Картинка не така, як в туристичних агентствах. Не так, як пропонують в буклетиках. Так? Тому, знову ж таки, ми чому перед «Вітою тур» завжди розповідаємо, що подивитись і що потрібно знати, і що потрібно розуміти. Перевіряйте, цікавтесь і... Від таких історій повчальних пропоную трошечки відволіктися і втікти до Данії, а саме до Копенгагену. Сподіваємось, там пейзажі будуть такі, як нам обіцяють туроператори. Вітатур! Доброго ранку усім глядачам «Світанку». Якщо ви бажаєте відчути, що таке справді якісно жити, вам варто завітати до столиці Данії. Саме Копенгаген неодноразово визнавали містом з найвищими стандартами життя. Одразу попереджаємо, це місто не з дешевих. Недарма Forbes вніс його у десятку найдорожчих міст світу. Але без сумніву витрачені кошти вартуватимуть отриманих вражень від побаченого. Тож де шукати цих вражень у Копенгагені? Розпочнемо із серця міста – площі Ратуші. Саме тут розпочинається найдовша пішохідна вулиця у Європі – Строгет. Вона манить не лише поціновувачів прогулянок, а й любителів шопінгу. Ще одна прикраса данської столиці – її канали. Прогулянка на човні відкриє вам усю таємничу історію цього казкового міста. Приваблюють туристів і розкішні палаци – Амаліанборг, Крістіанборг, Русинборг. Відчути атмосферу шекспірських п'єс можна у замку Гамлета – Кромборг, що знаходиться у передмісті Копенгагена. Для понад третини мешканців міста основний вид транспорту – велосипед. Разом вони на день проїжджають понад 1 200 000 кілометрів. Погодьтеся, цифра вражає. Захотілось також сісти на велосипед, помандрувати містом на 2 колесах можна починаючи від 10 євро на день. Крім того, у Копенгагені є понад 120 місць прокатів велосипедів. Тут їх можна взяти в ніж невелику плату – до 3 євро.
Мандрівкам на двоколісному не сприяє погода, автобуси, метро, приміські потяги, транспортна інфраструктура у столиці Данії на високому рівні. Одноразова поїздка коштує щонайменше 3 євро. Для економії варто купувати абонемент на добу, який діє у всіх видах громадського транспорту. Шукати в Копенгагені житло довго не доведеться. Готелі та хостели на різний смак і гаманець. В двозірковому готелі у центрі Копенгагена двомісний номер обійдеться у 70 євро. Хочеться кращого сервісу? Апартаменти у п'ятизірковому готелі за 300 євро. Розкішний відпочинок чи бюджетна подорож – обирати вам. Однак будьте впевнені, незалежно від витрат, мандрівка до Копенгагена вас не розчарує. До зустрічі! Мальовниче місто, не хочеться повертатися, але віртуальну подорож таки продовжимо, аби трошечки ще насолодитися якоюсь гарною картинкою, візуальною. Розповім вам про те, що відбувається в Лондоні. Там на території Королівського госпіталю відкривається найбільша в Європі квіткова виставка. Уявіть собі тільки, які масштаби, яка краса, які запахи. Найрізноманітніші квіти і квіткові композиції будуть представлені у великому павільйоні, який займає площу майже 12 тисяч квадратних метрів. Стільки квадратних метрів краси, різноманіття. Уявляєш, скільки фоток можна наробити? Виставка регулярно проводиться ще з 1913 року. Щорічно її відвідує 157 тисяч відвідувачів. І аби купити туди квиток, потрібно поквапитися заздалегідь. Подекують, що навіть за рік потрібно купувати квитки ще з минулої виставки, вже бронювати собі квиточок наперед, на наступну. Квіткове шоу відвідують члени королівської родини, воно ще й цим дуже відоме. Королева Великобританії Єлизавета ІІ вже подивилася на квіткову красу, незважаючи на те, що дуже нещодавно відкрилася виставка, вона першою, одна з перших завітала туди подивитися. Виставка триватиме, власне, до 26 травня. Її величність з'явилася на публіці в ніжно-рожевому вбранні і білих рукавичках. І подейкують і дуже жартують, що на відміну від весілля принца Гаррі і Меган Маркл, тут вона багато сміялася. Британський прем'єр-міністр Тереза Мей зі своїм чоловіком також побувала на виставці. Ну, милуються і перші особи Великобританії, власне, і всі охочі, і просто любителі краси. Подивіться, скільки всього різного, різнокольорового, скільки там видів. Так, ще є кілька фотографій, давайте швиденько переглянемо, аби мати собі уявлення. Про повну картину колекції, так? Це останнє. Так, це останнє, просто так швидко промайнули час, бо все дуже і дуже гарно. Така краса, сподіваємося, що якісь такі виставки будуть і в нас. Хоча літо на дворі, будемо спостерігати навколо. У нас там теж гарні, дуже зелені штучки стоять, дуже малюємо по секрету гладити. Так, які запахи. Ну, від краси перейдемо до краси. До краси, і зрозуміло, що, до речі, квіти, вони часто фігурують так в елементах одягу, принтах різних. Тому я думаю, що в наступній колекції, яка вже готує дівчат до пляжних сезонів, так, тому що саме про модні купальники поговорить дизайнерка Світлана Таринчук та Світлана Герук. І хто його знає, можливо, там квіткові принти і також присутні. Тому, дівчата, що модняво носити цього літа на Вишинському озері? Поїхали. Доброго ранку, друзі. Світка, ти вже хочеш у відпустку? Мрію про це. От і я вже мрію про відпустку. Але ж потрібно прекрасно підготуватися і вибрати купальник. Сьогодні цим і займемося. Світлана Таринчук проконсультує нас у правильному виборі цього виду одягу. Скажи, як краще і в чому приймати сонячні ванни? Я одразу скажу, що потрібно вибрати декілька купальників і різного фасону, різного кольору. Тоді ви будете почувати себе комфортно, засмага буде рівномірна і ви будете впевнені в собі щодня. Найперше хочу виділити декілька напрямків, на що звернути увагу.
Це колорблоки. Зараз популярні вони як і взутті, так це і стосується купальників. Наприклад, якщо ви обираєте купальник з поєднанням двох-трьох кольорів, вони максимально мають контрастувати один з одним. Інший напрямок – це романтичний, пастельні тони. Якщо ви хочете додати собі більшої ніжності і жіночності, обирайте купальники саме різних пастельних тонів. Зараз надзвичайно користуються великою популярністю купальники суцільні, або вони ще називаються монокійні. Вони також розподіляються на два види. Одні з них досить такі в ретро-стилі, наприклад, навіть купальники з паском на талії, вони візуально зменшують талію, роблять образ дуже жіночним, і ви будете виглядати ніби дівчина з ретро-журналу у стилі пінап. Але для тих дівчат, яких тип фігури не дозволяє підкреслювати талію, то обов'язково потрібно відходити від такого варіанту, а зосередити увагу саме на якихось своїх інших принадах. Якщо ви любите спортивний стиль, то купальники в спортивному стилі саме для вас. Вони поєднують собі різне оздоблення, різні контрастні поєднання, шнурівку, перфорацію. Але, звісно, в такому купальнику не зовсім добре засмагати, адже вони більше підкреслюють вашу стрункість фігури, аніж допомагають в цьому випадку. Дуже зараз великою популярністю також користується геометрія. Це стосується не лише принтів на купальнику, але й різних декоративних елементів, різних смужок, різних вирізів, які підкреслюють геометричність і можуть відкоригувати якісь недоліки вашої фігури. І на завершення самим гарячим і ефектним трендом, я вважаю, цього сезону є абсолютно білий купальник. Він сам по собі виглядає яскраво, не потребує додаткового оздоблення, і в ньому буде і підкреслена ваша засмага, ваша фігура, і дійсно він сам по собі шикарний. Звичайно, можна додати якісь рюші, якісь декоративні елементи, але навіть якщо ви будете в самому звичайному білому купальнику, без уваги ви не залишитесь. Друзі, обирайте креми для засмаги, вибирайте безліч купальників і готуйтеся до літнього сезону, адже він вже на порозі. З вами була рубрика «Модна справа». Побачимось! Ну, білий купальник, так, небезпечно, знаєш? Пахлава, креветочка. Да, креветочка там, да. Там десь це водоросль, мережу вам там вкрила. А якщо на річку, то ні, зайшла в білому, вийшла в зеленому і так далі. Ну, красиво буде складно, хто про це не знає. Так, так, друзі, рухаємось далі. Сьогодні у нас не буде ситуаційного центру з поважної причини, але сводку кримінальну ми вам дамо не за Вінницю, слава Богу, не дай Боже, так, а за штат Аризона. Отож, у місті Фінікс штату Аризона дівчину звинувачують у переслідуванні. Ось ця чумачеча. Ось жінка після першого побачення надіслала своєму потенційному кавалерові близько 65 тисяч текстових повідомлень. А ви кажете, що ми безініціативні. Ось вам. Та деякі з вас хворі, я вам так скажу. 65 тисяч смс-повідом після одного побачення. Листи підозрювана відправляла впродовж 17 місяців. Ну, зрозуміло, що це вона не там не за 3 дні, так? 17 місяців писала хлопцю. Ну, жалілася, що ми не пишемо першими. 17 місяців, півтора року вона його доймала за одне побачення. В окремі дні число відправлених повідомлень досягало 500, півтисячі. Зміст повідомлень був далеко не безневинним. Зокрема, ага, як з'ясувалось у суді, вона погрожувала вбити його, якщо він її кине. Проте на листах жінка не зупинилась. Якось вона увірвалась до будинку цього хлопця, але, на щастя, напевно, його просто не було вдома, він був там на роботі чи по справах. Аби переслідувати кавалера, американка навіть переїхала до Аризони із Флориди. Як розповідала репортер, таке рішення вона прийняла через те, що хлопець заблокував її в одному з додатків
мобільному, ну, там, месенджері, так, чи в соціальній мережі. І вона вирішила, так, якщо з Фейсбука, то я переїду до нього. Я все одно тебе знайду. Ну це страшно. Мені цікаво просто, що в них відбулося на першому побаченні. Що він такого зробив? Чи він її зачепив? Я думаю, він тепер може пікап-курси викладати і брати за це немалі кошти. А я з одного побачення кладу ось так, їздять за мною по всьому, по всіх Сполучених Штатах. Ну, не знаю, чи тут до тюрми, чи до лікарні треба дівчину. Ну, мається на увазі, ну, якась допомога психолога потрібна, або вже і, напевно, психіатр, тому що, ну, речі не наші. Та й хлопчику, я думаю, теж потрібна буде якась реабілітація після таких стосунків. Мені здається, що хлопець з дівчатами покінчив. Зараз в нього новий виток в житті, знаєш, тим паче там все дозволено і нормально, тому хто його знає, ми перевзувся. Знаєш, ну, таке, їх справа, ну, будемо сподіватися, що в нас не буде таких страшних. Ну, на 65 тисяч, ну, хоча б 65, ну, норм, було весело там читати, ну, таке. Так, друзі. Від таких життєвих, але кіношних історій перейдемо до реально вигаданих сюжетів. Я думаю, що рубрика «Кіноман» нас потішить черговою новинкою. Роман Гах, розповість, що можна подивитися в кіно вже цього тижня. Дорогі, шановні друзі, я за дозвук, тому ви бачите лише мою картинку і бачите моє обличчя. Я Роман Гах. Розповім вам, як завжди, про цікавинку в світі кіно. Ось сьогодні нарешті ми з вами, не знаючи, що хлопці скажуть про цей фільм, я скажу, що його варто подивитись. Можете взяти з собою дівчину, піти до кінотеатру або разом з друзями просто з вами гарненько переглянути фільм «Соло. Зоряні війни». Нарешті ми показали фотографію і вже зрозуміло, що можемо розуміти, про який фільм я маю на увазі. Нагадаємо, що «Зоряні війни» виходять вже не один раз на рік, а двічі на рік, тому що компанія Disney викупила права у Lucasfilm, і зараз вони хочуть заробити на вигоду більше грошей, ну і тим самим подарувати всім шанувальникам саги «Зоряні війни» вдвічі більше задоволення на один рік. Тому що буде відбуватись Соло, капітаном Соло, це буде окрема частина конкретно про цього героя. Красива картинка, на фоні якої знаходяться якісь певні люди. Тут вони вже зайшли до приміщення, можливо, це саме ресторан того часу і того типу, але в будь-якому випадку ви будете вражені ось тією атмосферою «Зоряних воїн». Чубака зараз, знову ж таки, на екранах разом з молодим капітаном Соло. Зрозуміло, що Гаррісон Форд, який все життя грав цього героя, цього персоналя, буде трішки змінений. В молодості він буде представленим другим актором, яким саме дізнаєтесь трішки згодом. Але новий фільм від Lucasfilm та Walt Disney вам подарує безліч задоволення та масу гарних емоцій. Коли там буде вже цей трейлер, я вже не знаю, що говорити. Отож, друзі, будемо переглядати трейлер. Сподіваюся, що його, ну, ми побачимо зі звуку. Якщо ні, то я не буду коментувати те відео, яке буде показувати Роман Гах. Отож, з величезною посмішкою, з величезною інтригою, загадковим поглядом, як завжди, Роман Гах, трейлер. О, то це вже сьогодні, 24 число, так? Сьогодні прем'єра, друзі, тому всі на капітана Соло. Такого заохочення до перегляду фільму в ефірі «Світанку» ще не було. Ось що означає командна робота і спільне виробництво. Мені аж самому цікаво після нашого спільного з Романом трейлеру так, до фільму подивитися, що там було. Так, друзі, по часу. У нас новини, що там відбувається у нашому місті, що відбувалося за минулу добу. Ну і ще 15 хвилин поспілкуватись. Попереду буде і смішно, і цікаво. Залишайтеся з нами. Україна визначатиме рейтинг найпопулярніших трендмейкерів, блогерів, а також креативних людей, які втілюють свої мрії, використовуючи IT-технології. Про початок конкурсу у Вінниці оголосив голова фундації креативного бізнесу Руслан Анфілов. Наразі в кожному з регіонів держави збирається оргкомітет із незалежних експертів. Далі свої заявки до нього подаватимуть учасники. Головна умова – вони ведуть свої сторінки, мають читачів, їх наслідують. І їхніми матеріалами діляться. Наразі рейтинг покликаний виявити, хто із них найпопулярніший. Визначатимуть лідерів не за кількістю лайків, а за особливим критерієм.
25 травня для школярів пролунає останній дзвоник. Діти на канікули, а батькам клопіт. Куди ж прилаштувати своє чадо, щоб було цікаво та корисно? Як варіант – відправити в табір. Але до якого? Зважати на харчування чи організацію дозвілля? А головне – ціна питання. Зокрема, влітку 2018-го вартість одного ліжкодня у стаціонарній оздоровиці стартуватиме в середньому від 200 гривень. Якщо це денний приватний табір, таку суму потрібно щонайменше подвоїти. Тривалість змін можна варіювати. Дітям пільгових категорій пропонують знижки. Південним Бугом курсує венеціанська Джульєта. Незвичайний водний транспорт. Гондола дісталась вінничанину Віталію Гуменюку у спадок. Італійський човен змайстрував його дідусь. Днями після тривалої реконструкції та тестових випробувань розпочався перший туристичний сезон. У Вінниці прогулянка гондолою обійдеться в 250 гривень. У Венеції ж просять в 10 разів більше. Це ми з Віталіком Гуменюком, так, власником Реберн і гондольєром вінницьким. Ми з ним розділили перший дзвінок, тому що навчались там до 7 класу разом. У нас багато чого поєднує з ним саме в тематику нашого тижня. Я пам'ятаю, знаєш, ми малі постійно були, і ручки гризли. Але ну всі гризли ручки. Але одна справа, коли там паста, да, інша справа, тому що перші три класи ми ще застали той момент, коли ми чорнилами писали. І це сидить. Скільки тобі років, Максим? 32. Все нормально. Ми що... Ні, ну не те, що ми там перо мокали в чорнили. Були гарні. Дякую, що уточнив. Чорнильні ручки. Ось. А, і коли гризеш там по привичці чорнильну, потім сидиш. Відбілювати доводиться дуже довго. Віталій завжди казав, що в пластмасі мультивітаміни. Тому він, бачите, ну молодчина. Нагриз мультивітамінів на те, що робить креативні ідеї в нашому місті. Так, ну тут момент добре, що сталося. Але є і люди, які щось роблять, але тільки потім думають. Да? Здавалось би, чого простіше. Сім раз відмір, один раз відріж. Є люди, які роблять все навпаки. Фотодоказ цього, що не треба пороти гарячку, а треба думати спочатку. Ось тобі ліфт і кнопки. І тут завдання наступне. Знайди 14-й етаж. Тому що все просто в різнобіль. Тут 35-й, 24-й, 13-й, 30-й. Тобто, якщо там визначити етаж, який поверх, який тобі потрібен, так? Ну це ще треба заморочитись. А якщо не встигаєш додому, бо дуже треба, то ну біда. Можливо, просто ті, хто створювали такий ліфт за здоровий спосіб життя, бо щоб пішки ходили. Так, поки краще там нажмеш, і буде швидше. До того 13-го пішки дійти. Так, добре, далі, наступне. Ну як смажити, да? І не віддереш, воно не відклеюється. Якщо дерти, то якщо пошкодиться дерти, покриття. А якщо дерти, то тефлон подереш, і все. Ось така тобі сковорідка. Сувенір. Да. Тут, якщо дуже мало габаритів у тебе в кімнаті, то тут треба ще двері прорізати, розумієш? Треба ще підглядати, щоб лучше б глазок ще зробили, там, знаєш, в цю кімнату, щоб все було видно. Ну краще такі двері, ніж без них загалом. Ну я не знаю, можливо, двері потрібно було. А як тобі ось качелька. Якщо розкататись, то ти в дерево летиш одразу. Тобто, ну, вона в одну сторону лише катає. Тобто, ну, в іншу ні, не варіант. Сонечко ти не зробиш на цій гойдалці. Ну, такі люди є. Це дизайнерська, це дизайнерське рішення. Так вони вирішили прикрасити, додати трішки дощової води, роси. Дощової роси, да. Але, ну, я б не знаю, що я хотів би користуватися саме таким, да. Сучасним мистецтвом потрібно, да. Розумію. Ось пішохідний перехід. Куди він веде? Ну, куди не зрозуміло, де зупинка. Взагалі, нащо він там? Навіщо намалювали? Ну, знаєш, там, напевно, було там в Китаї, там треба 20 пішохідних переходів. Де? Там один лишний. Та давай влупимо, де. Головне, щоб статистика була, так? Ось, це, щоб ти розуміла, це упаковка, ага. Банка для зерня. Гарбузових. Подивись на отвори, які, ну, хто таку міг придумати упаковку для дзерня? Як?
Це просто, щоб вони згнили, потекли і потім? Я не розумію. Не знаю, якась так, загадка. Ось, кран вчепили, в тебе постійно розсіюється струя, тобто в тебе постійно перемикач буде вологий, постійно буде мокрий. Ну, от дивні люди. Ось, Маріо так виглядає в наш час. Супер, супер Маріо вже не той, я тобі так скажу, дивлячись на це фото. Ну, це травма дитинства, звичайно. Так, давайте далі, наступне. Ось, непогана реклама. Одразу зрозуміло, да, кого підтримують. Залізниця тієї чи іншої. Можливо, хотіли б казати просто внутрішній світ, якийсь глибокий мужчина. Ну, можливо, можливо. Можливо, що тут може бути будь-хто, так? І велосипедна доріжка. Тільки вперед? Тільки в бар'єр, я б сказав, так. Тільки в перепони. Якщо людина дійсно... Наступне. Ось. Знаєш, є вираз загубитись в трьох соснах, а тут в трьох дверях. Тут потрібно ще подумати, хто має вийти першим, хто зайти правила другим. Правила руху кімнати. Так, правила руху кімнати, щоб третій міг також вийти з ванної кімнати чи просто з своєї спальної кімнати. Так, ну і наостанок. Ну, ось така дитяча іграшка. Сороконячка, так. Да. Ну, от такі справи, тому це стосується, напевно, не лише учнів, не лише студентів, то стосується всіх. Спочатку треба думати, а потім потрібно щось робити. Зрозуміло, що це свого роду винаходи, але винаходи, які викликають лише сміх, не викликають ніякого захоплення і користі, ну, великої вони не приносять. А ось щодо рубрики винаходи, які є в нашій програмі, то тут дійсно серйозні речі, про які серйозно і поговоримо. Життєво необхідні зранку, я б сказала, наша друзі. Тема. Наша просто тема. Спасіння, я не знаю, шкодить здоров'ю чи ні, детальніше не знаю, ось рубриці винаходи, але заздалегідь дякуємо. Дякуємо від імені всіх ведучих ранкових шоу. Винахід кави. Винахід кави. Доброго ранку, друзі! Сьогодні у рубриці ми дізнаємось історію створення кави. Історія вживання людиною кави губиться в далекому минулому. Дехто з науковців стверджує, що африканці робили вино з м'якоті кавових ягід задовго до того, як в Африці з'явилась біла людина. Існує версія, що саме з Африки кавові зерна завезли до Аравії, де у 850 році ефіопський пастух Калді помітив, що його кози, наївшись червоних ягід, з дивного куща стають енергійними та грайливими. Калді теж почав їсти ягоди та почував себе щасливим та бадьорим. Вперше кава як напій з перемалених кавових ягід згадується в арабському медичному трактаті у 9 столітті. Потім до 16 століття кава стрімко поширилася по мусульманському світі. Європейці довідались про каву від арабів і спочатку не сприйняли її. У 16 столітті італійські кардинали ухвалили, що невірні отримали каву від диявола в нагороду за відмову від вина – напою, схваленого Христом. Пізніше папа Климент VIII, спробувавши каву, закликав позбавити арабів монополії на вирощування зерен. Однак останні віддавати свій секрет не поспішали. Але і навіть коли продавали кавові зерна, висушували їх перед продажем, так, щоб жодне зерно не змогло прорости. Подальша ж історія кави ще більш заплутана. У 1617 році голландцям вдалося вкрасти кілька свіжих зерен і створити свої плантації в Азії. Трохи пізніше плантації з'явились на Антильських островах, Цейлоні та в Індії. Цікаво, що у Бразилії кава з'явилась тільки наприкінці 18 століття завдяки авантюристу-полковнику Палетті. Він викрав її в французькій Гвінеї, звабивши жінку-губернатора і отримавши від неї саджанець у прощальній букеті квітів. Пройшло небагато часу, і величезні врожаї кави у Бразилії зробили напій для обраних доступним кожному. Ще для вживання нового напою були створені спеціальні заклади – кав'ярні. Лондон, Париж, Відень, Нью-Йорк – кожне велике місто швидко створило велику мережу місць, де можна було за філіжанкою кави почитати газету та обговорити останні новини. Кава стала найпопулярнішим напоєм у світі.
Наостанок додали кави, і тепер точно впевнені, що ви будете бадьорими протягом дня. А у нас не так, як на підприємствах радянського часу, там, знаєш, час і дзвінок, і всі там раз зібрали речі, вийшли. Ні, але все ж таки ми доходимо до логічного завершення, чому за дзвінок заговорили, тому що завтра всі святкують, і ми приєднуємось до цього, останній дзвінок, закінчення навчання, завтра будуть ленточки, випускник, випускниця. Завтра побажаємо вам. Можливо, розкажемо, в яких фонтанах не треба купатись, так, в яких треба. Отож, все це буде завтра, друзі. Будемо зустрічати і вітати всіх учнів з останнім дзвінком, закінчувати логічну тематику нашого тижня. Ну і батьки, і діти, приєднуйтесь до нас. Будете завтра збирати і в'язати собі бантики. Вмикайте телеканал Віта. Світанок завтра о 7 ранку. І як завжди, з вами привітаємось і будемо розділяти найважливіше, можливо, не най, але важливу подію в житті вінничан, які так роблять крок в доросле життя. Основну складову, одну з складових життя нашого міста. Так, наостанок пісня, яка має безпосереднє відношення до навчання, до учнів і до вчителів. Гурт Pink Floyd, назва Breaking the Wall. Всім гарного четверга, до завтра, побачимось. Бувайте.